З 22 до 24 лютого дистанційка. Усім освітнім закладам краю рекомендовано перейти на заняття онлайн найближчі три дні. Наближається річниця повномасштабного вторгнення і варто подбати про безпеку дітей. Оскільки головним пріоритетом для Міністерства освіти і науки України, для голови обласної військової адміністрації і всього керівництва обласної військової адміністрації в умовах правового режиму воєнного стану є питання збереження життя і здоров'я усіх учасників освітнього процесу, тому ми рекомендуємо всім закладам освіти 22-24 проводити дистанційну форму навчання. Мар'яна Марусуниць озвучила і позицію ОВА краю щодо роботи закладів дошкільної освіти. Відповідно, за керівник закладу освіти разом із керівниками місцевого самоврядування повинні з'ясувати, якщо виникає потреба у батьків і складається така ситуація, що батьки не мають де дитину залишити, відповідно, така може бути група відкрита на годину, на дві, на три і так далі. Але це за умови потреби батьків і за умови збереження стану здоров'я дитини і взагалі питання збереження життя. І враховуючи ситуацію, яка буде 22, 23, 24 лютого. І так само звертаємо увагу батьків на те, що якщо вони можуть залишити дитину з батьками своїми, або можуть утриматися від робочої роботи, так, або в інший спосіб дати дитину, щоб збереження життя і її здоров'я було в безпеці, то краще в ці дні в заклади дошкільної освіти дитину не відводити. Таке рішення прийняли у Закарпатській військовій адміністрації, керуючись рекомендацією про навчання у дистанційному форматі міністра освіти і науки України Сергія Шкарлета.